Стінопис, присвячений Андрію Лободі, вокалісту та фронтмену гурту «Хорта», з'явився у Шевченківському районі Запоріжжя. На будинку, де раніше жив Андрій, зобразили його чорно-білий силует, який є компіляцією з декількох фотографій. Задум реалізував дует вуличних митців «Сліпі Сан» та «Хеллоу». Світловідбиваючою фарбою ми зазвичай зображаємо ті речі, котрі фізично не видно. Там думки, події. І якщо сфотографувати роботу зі спалахом, то ми бачимо тінь від Андрія з рядків пісні саме оцієї «Це Україна, це Запоріжжя». І це як культурна спадщина, тінь, котру він залишив. Ідея цього проєкту належить рідним та друзям Андрія. Його кураторкою виступила культурологиня Льона Радченко, яка тривалий час була колегою музиканта. За її словами, розробляли та малювали стінопис протягом місяця. На цьому домі з'явилася ще й пам'ятна табличка, де можна дізнатися, що саме в цьому домі проживав Андрій. Андрій був непересічною особистістю для Запоріжжя. Це пасіонарій, який зробив величезний вклад. Ми його знаємо не лише як фронтмена, як музиканта відомого гурту «Хорта», ми ще його знаємо як чудового журналіста, прекрасного боса, колегу. Він очолював Запорізький молодіжний центр доволі багато років. Він дуже і дуже багато зробив для цього міста. Батьки Андрія кажуть, перед створенням стінопису зібрали всі необхідні дозволи, дали свою згоду і всі мешканці будинку. Розповідають, Андрій з 7 років почав цікавитися музикою, вчився грати на акордеоні та гітарі, а з 15 писав власні пісні. Не вистачало вже репертуару, тому треба було писати пісню. Пап, як я написав? Ні, це не дуже. Давай я мою послухаю, я написав. Начали з ним соревноватися. Поэтому у нас очень много домашних песен. 3 альбома как минимум. Он у нас был очень добрый парень. Очень добрый. И честный. И честный. Это в честности его не отнять. Никогда в жизни, чтобы он кого-то там обидел или взял кого-то что-то. Він завжди збирав навколо себе великі компанії, тому що він зрозумів в дитинстві, якщо мати гітару і на ній грати, навколо себе можна збирати багато людей. Тому в нього був шалений великий репертуар будь-яких пісень на будь-які компанії. І між піснями не своїми презентувати пісні свої авторські. Такі, а що це за пісня? Ми ніколи її не чули. Він каже, а це моя. Хай хто хоче, та нехай мене чує, ще краще нехай. Серцем відчує, відчиніть, пустіть в нього нашу промову, щоб почути це. Знову і знову. Запоріжжя, Україна, а не якась інша країна. Запоріжжя, Україна. Нагадаємо, Андрій Лобода, музикант, журналіст та громадський діяч, пішов з життя в 2015 році. Йому було 36. За словами Юрія Юрченка, цієї суботи гурт «Хорта» влаштує благодійний концерт, на якому заспівають пісні, написані Андрієм. Єлизавета Баздарєва, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.